салюти. Скоро будуть. Ти маєш? Да, я оцих двох. А я сама Одненьку, а там по собі. пупсика папа тримає, а ти сама собі будеш доросла. І я дорослий. От я пообніматися хочу, а? Я думала, боже, як вони швидко ростуть. Які вони вже дорослі. А твоя, я її просто літом бачила. Бlanka як Ваня. А зараз Ой, вже це красиве волосся. Ти мене прямо Ти знаєш, от іменно більшика. Ти дорослий? нижче попи. Це тільки шарики були подарки? Мильні бульбашки, кульки. Дивись, які красиві. І що тут там буде? Розсаленька, бачиш, таке красиве волосся. Я тебе тримаю. А уяви, вона набагає. Тебе вже сон. Мені не треба, коли буде три, якщо я присяду. Салют! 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 Масики до скла носиками не толіться. Бо ще не дай Бог. Ні, нічого не буде, тут скло від сну. Салют! Просто щоб вас не зупинили. Я тебе тримаю. Я говорю, які вони. Аня стоїть. Зайчик, скло холодне. Просто до скла не притуліться. Зараз буде салют. Вот сейчас будет салют, наверное. Или еще. Як западло. Я чекай. Будеш дитина так біля Анечки. Там тебе зондеру треба? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Аня. Happy birthday to you. Ура! Нам з балкона вийшли, дивися. Мама бачить. Красиво, да? Бачить про тебе день рождения, да? Для Ані салют. І ще трошки буде все. І трошки буде і все. Боже, Русланчики, ти вже гроші в вітер випустив. Клас. Іди бабуся. Підеш? Ой, двійки красиві. Всем пока-пока теперь. Сейчас свет включит. Я сама свет. Хотіли папу поцьомити, а папа сів.